Восьмирічний Роман займається футболом уже 3 роки. Хлопець мріє стати відомим спортсменом і ділиться, що на тренуваннях подобається найбільше. Тим, що це командний спорт, і то, що там можна пойти в місті і, допустим, знайти нових друзів. Без спорту своє життя більше навіть не уявляє. Тож, пояснює, пропустити відкрите тренування з футболу, яке вихідними влаштували у Харкові, не міг. Ба більше, взяв із собою молодшого брата. Да, йому 5 років. Як тобі, зайки, не сподобалося? Тебе понравилось? Да. А от 10-річна Варвара приїхала на тренування з Полтави. Через війну, каже, разом із родиною довелося виїхати з Харкова. Відтоді повноцінно займатися футболом дівчинка не може. У Полтаві ніякого розвиття. Для мене. Просто там вони, їм 8 років, я там найстарша майже. І вони там, коротше, це повний мінус. Через війну у Харкові стало значно менше місць, де діти можуть розважитися або зайнятися спортом, пояснюють організатори. Тож вирішили провести для них спецтренування за участю професійних тренерів. Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко розповідає, такі заходи триватимуть у Харкові 3 місяці. Тренування з різних видів спорту проводитимуть щотижня по вихідних. За назвою «Юні та незламні» дуже багато федерацій виявили бажання участвувати в цих заходах. Сьогодні це футбік. Ці хлопці з початку війни в метро проводили тренування для дітей. Після закінчення діти отримають подарунки, ті, хто найкращі, отримають призи. Олександр Власенко додав, що вже запланували провести тренування з карате, тхе-кван-до, бейсболу та баскетболу. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.